вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Миру, здоров'я і злагоди бажаю вам я, Марина Полончак, на каналі «Сім нот свята». Сьогодні наш вітальний ефір полине до Канади, до міста Річмонд-Хілл. Свої прекрасні 13 святкує Шевченко Денис. І з днем народження, Дениса, вітають тебе люблячий дідик Петро та бабка Ірина із Чехії. Наш дорогенький Денисику, щиро вітаємо з твоїм чудовим святом і від душі хочемо побажати тобі найщасливішої життєвої доріжки. Нехай усі твої мрії, бажання та плани обов'язково легесенько втілюються в життя. Хай буде завжди безліч можливостей для твого щасливого майбутнього. А ти, наш дорогий, не бійся мріяти, не бійся іти по життю сміливо і впевнено, бо маєш нашу вірну любов і підтримку. Знай, що у житті є люди, які за тебе дуже сильно переживають, моляться і допоможуть і підтримають, як тільки буде потрібно. Головне, будь здоровий, і нехай кожен наступний рік додає тобі впевненості, сили, натхнення, міцного здоров'ячка, знань і величезних успіхів у твоєму молодому, прекрасному житті. Знай, що любимо тебе всім серцем, ну а сьогодні хочемо привітати тебе пісенним даруночком.